Сила духу. Інваліди праці майже з усієї країни приїхали до Ужгорода. Змагатимуться у всеукраїнській спартакіаді два дні. 24 команди представляють окремі регіони та Київ. Не приїхали тільки спортсмени з Луганської області та Криму. Вік спортсменів – це є, будемо так казати, від 30 до 55 і навіть до 60, тому що це є інваліди праці, і ми знаємо, що здебільшого такі хвороби стаються вже у віці, коли людина вже є такою працездатною, і тоді воно таке стається. Змагаються у 6 видах спорту, 4 з них особливі, адже всі вправи спортсмени виконують, сидячи на стільці. 90. Красаві. 91. Молоток. 92. Кайте лучше. На даний момент 92 підйома – лучший результат. Леоніду 61 рік. Цього разу він підняв гирю вагою 16 кілограм 110 разів. Це, знаєте, емоціонально піднімає чоловіка, не дає йому загубитися в суспільстві. Це саме головне. Ми об'єднуємося якось, і такі змагання дають якби дух жити, розумієте? А це дуже велике значення має. Більшість з учасників не займаються професійно спортом, тренуються, щоб тримати себе у формі. Однак є й інші. До прикладу, Ольга Удовіченко – перша і єдина в Україні жінка, яка на протезі подолала 2 марафони. Нині вона представляє Харків у змаганнях з настільного тенісу. Равних мені нету, тобто таких, як я, от, з такими пораженнями, опорно-двигательного апарату, абета, і гра – це движення. І швидкого рухання, швидко реагувати треба, куди як що. А на протезі не так уже це і просто. На спартакіаді змагаються із бомбаскету. Правила у грі баскетбольні, але кидають м'яч у корзину спортсмени сидячи. Кращих визначають і в дартсі, шахах та армспорті. Триватимуть змагання і в п'ятницю.